На Хмельниччині перший лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Пацієнтка перебуває на лікуванні в інфекційній лікарні. За словами голови обласної адміністрації, про підозру знали ще на ранок п'ятниці, але чекали результатів лабораторного дослідження. Тепер говорять про ситуацію вголос. Дівчина вже під час карантину поїхала за кордон. За новими враженнями, після повернення привезла враження усій Хмельницькій області, умовно кажучи. Контактні особи, кажуть в адміністрації, встановлено. За станом їхнього здоров'я ведеться медичне спостереження. Були встановлені всі її контакти. На сьогоднішній день відомо, що вона, і по прізвищах ці люди відомі, що 11 осіб контактували з нею під час подорожі саме цієї туристичної. Встановлені особи, які приїжджали з нею разом в поїзді. Встановлені особи, з якими вона контактувала на своєму підприємстві, де вона працює, а це одне з, скажімо так, виробничих підприємств. На щастя, таких осіб не так вже багато, і ці контакти зараз відпрацьовуються. Вона контактувала також з батьками. На щастя, її батько, з однієї сторони, на щастя, тому що він мав обмежену кількість контактів за місцем своєї роботи. Зараз він проживає, є в ізоляції в одному з сіл Хмельницької області. Зараз відпрацьовуються всі-всі його контакти, які були в цьому селі. Тобто за цей день була проведена величезна робота. Була, звісно, дезінфекція того під'їзду, де проживала ця і проживає ця дівчина. Зараз вона, звичайно, знаходиться в нашій інфекційній лікарні. Якщо ви вчора замітили по ваших під'їздах їздив відповідний автомобіль і навчені люди і проводять дезінфекцію, ви не лякайте цих людей. Це робиться з профілактичної точки зору для того, щоб інфекція не передавалася іншим людям. Ми зараз разом з Національною поліцією відпрацюємо цей населений пункт у Волочиському районі, обійдемо подвірний обхід кожного, з метою вияснити, який стан кожного мешканця цього села. Хворий він чи не хворий. Всі хворі будуть обстежені додатково лікарями. Наша головна мета, щоб інфекція ця не розповсюджилася серед наших мешканців. Чому? Тому що ми єдина область, яка на сьогоднішній день має завізний, так називаємо, завізний випадок. Експрес-тести – річ, на яку не потрібно серйозно зважати, вважає голова адміністрації. Запевняє, вони дають ймовірність 60%.